Плюс 20 героїв України. Найголовнішу нагороду «Золота зірка» сьогодні у День Конституції Володимир Зеленський вручив двом десяткам людей. Багатьом посмертно. Також різними державними нагородами президент відзначив військових, посадовців та митців. Усі укази вже можна знайти на офіційному сайті президента України. Всі нагороджені, зазначив Зеленський, захищають і зміцнюють українську державність. Тож закликав усіх завжди пам'ятати, якою ціною наша держава зберігає незалежність. Сьогодні ми відзначаємо День Конституції нашої держави, день одного з тих елементів, які роблять державність справжньою. І це також день тих людей, які своєю відданістю Україні, своєю вірою в Україну і своєю сміливості на виконання інтересів України забезпечують те, що всі елементи нашої конституційної державності залишаються. Серед нагороджених цього разу багатомедійників і журналістів. Посмертно орденом за заслуги другого ступеня нагороджено Олександра Мартиненка, генерального директора агентства «Інтерфакс Україна». Також посмертно орденом за мужність третього ступеня відзначено журналістку та госпітальєрку Ірину Цибух. А ордени за заслуги третього ступеня отримали, зокрема, кореспондентки ТСН із Харкова та Запоріжжя Вікторія Стрільцова і Кіра Овес, які попри постійні обстріли їхніх міст продовжують працювати і доносити інформацію.